Артем Мазур був учасником подій Революції Гідності. Дмитро Євіо служив у 95-й аеромобільній бригаді. Помер від осколочного поранення, яке отримав у бою за Донецький аеропорт. Ім'я Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Брат загиблого Дмитра В'ячеслав Євах згадує, що хлопець пішов на війну на сході добровольцем. Рішення Хмельницької міської ради Артем Мазур та Дмитро Євах отримали звання почесних громадян Хмельницького посмертно. Андрій Гмельний, новини, новини Підліцентр.